збори депутатів. Чому воно сьогодні відбулося? Тому що на цей порядок денний виноситься 90 питань. І коли було менше питань, 30-40, то кожна комісія, наприклад, по ЖКХ, роздивлялася свої профільні питання і роздивлялися всі питання, які були в порядку денного, і комісії, і питання земельної комісії, і питання там соціальної комісії, всіх остальних. В зв'язку з тим, що сьогодні було в цій повістці, завтра буде 90 питань, наприклад, земельна комісія, у них 30 не питання їхнє, яке підлягає їхньому розгляду і прийняттю, так сказати, рішення. Тому в них не було просто фізично часу розглянути всі останні питання. По таким ж тільки комісія бюджетна розглянула всі питання. Всі комісії розглядали тільки свої питання з контексту, де хто-то розглядав 30 питань, хто-то 26, хто-то 28. І ряд депутатів, читаючи порядок денний, говорили, що нам не зрозуміло, які рішення будуть прийматися по другим питанням. І сьогодні я всім сказав, кому не зрозуміло, ви, будь ласка, прийдіть. І ми будемо ці питання розглядати і давати вам пояснення, чому іменно прийняті такі питання на ті чи інші профільні комісії. У зв'язку з цим, щоб на сесії менше було питань, їх вирішили розглянути сьогодні. І ті депутати, яким щось було незрозуміло і непонятно, сьогодні прийшли на цю комісію. Не на комісію, а на ці збори. Конфлікт стався у вас? Ну, конфлікт він назрівав давно, тому що я не буду все говорити, тим більше, що Ніколай Ніколаївич, це ж мій земляк, ми з Любашівщини обоє з ним, я не буду розглядати. Зараз ви розумієте, що я, може, помиляюся, що вже вищими штабами політичних партій дан старт. Невірно, якось вести якусь певну підготовку, тому що я знав це питання, я знав, що буде таке вето, і можливо, хорошо, що воно відбулося сьогодні, при тому, що головне, що це було при камері, тому що єдине условие вияснення цих обставин повинна бути камера. Я розумів це питання, я розумів, що це нове, це інтересне по СМД, тому я ж кажу, що я Ніколай Ніколаївич, я не хочу подробності. Я вам предоставив можливість з нього, що Наталя Валеріївна, автором цієї програми, зустрітися, обсудитися. Після цього спитав Ніколай, та є питання, ні, в мене питань немає, все нормально, все хорошо. Сьогодні возник цей конфлікт, але постійна задача. Єдине, що мені треба бути більш здержаним, але в мене теж є характер, і я все-таки, як сказати, особа чоловічої статі. Потрібно дуже реагувати на всі ці моменти. Завтра що очікуєте? Ну, завтра що я очікую, що наскільки ми розглянули всі питання на комісіях, кому непонятно розглянули сьогодні це питання. Я розумію, що ряд питань будуть обговорюватися, але я не бачу, щоб якісь питання повинні бути неприйнятими. Тим більше з цих 90 питань на комісіях знято з розгляду взагалі 4 питання і там 5 чи 6 питань перенесено на розгляд на слідуючій сесії. І сьогодні тут приходили ряд людей, жителів Южної, які подавали, так сказати, заяви відповідно різного характеру до розгляду, і вони не всі рішилися, комісії профільні розглянули їх і прийняли такі рішення, які, може би, якось не задовольняють, але люди хотіли почути відповідь на ці питання. Ну, я ж говорю, що десь 4 питання знято з розгляду, а є там ряд питань, які перенесли на слідуючу сесію. Тобто прийняли рішення, що ми повинні заявника пригласити, розглянути з ним це питання, домовитися і потім вже прийняти рішення. Тобто, ця сесія, яка відбудеться завтра, воно дуже швидко пройде, так? Як ні, я не думаю, що воно швидко пройде, все-таки 90 питань. Із них часть питань, ви ж розумієте, про що я говорю, з них часть питань – це внесення змін до статутів і програм. Ці питання десь порядка 20, вони будуть розглядатися швидко, без обговорення. А ряд питань, які будуть обговорюватися, будуть, я думаю, заслуховувати будемо підтримка, в якому ракурсі і в повному чи не в повному об'ємі підтримуються профільні комісії, як мінімум представники, члени комісії, депутати, голови комісії повинні по цілому ряду питань давати пояснення.